двох-трьохрічної давності показали всьому світу, що ми, українці, можемо, коли потрібно, об'єднатися заради однієї мети. Мети – допомогти. Сьогодні, на прикладі Даніелки, ми всі разом, копійка до копійки, складаємось на операцію для малої Даніелки. Наші преподаватели, мечта наших преподавателей, чтобы все дети рождались здоровыми. И тогда наши благотворительные концерты проводились бы с целью развития музыкальных школ, детских садиков, спортивных секций, чтобы они там развивались духовно и физически. Мы желаем нашей маме исполнения ее желаний. Говорят, если человек попросит, Бог услышит. Az egyik ilyen legnagyobb ajándék, az az egészség. Одна із найбільших подарунків – це здоров'я. З egészségünk megőrzése érdekében egyébként rengeteg dolgot tehetünk. І заради збереження нашого здоров'я ми можемо зробити дуже багато. Az pedig nagyon dicséretes, hogy ez a kis közösség összefogott azért, hogy valaki megsegítsen. І дуже радісно, що ця маленька громада об'єдналася заради когось. Az ünnepre készülődve én kívánom mindenkinek, hogy a rászorulókat vegyük észre, ne csak magunkra gondoljunk, és lehetőségeinkhez mérten segítsünk a másiknak. Готуючись до свят, я бажаю, щоб всі ми звертали увагу і на те, що твориться навколо нас, і допомагали, і дарували не тільки подарунки для себе, але й для інших. В сумі вийшло 45 171 гривня і 10 тисяч форинтів. Не буду озвучувати всі суми, бо там є великі і малі, але хотілося б відзначити просто дві такі красиві суми. Районне управління освіти, методичний кабінет та педколективи району зібрали 10 065 гривень. Також наші депутати обласної ради зібрали 10 тисяч гривень. Решта там. Пані Ганна, будь ласка, прийміть так само конвертик і від Берегівського консульства Угорщини. Дуже гарно дякую всім, що за вашу підтримку, за вашу небайдужість до людей, які потребують допомоги. І дякую вам за те, що ви допомагаєте нам. Дякую. Ніж слово, лише чув.